На місці згорілої хатини у Львівському музеї народної архітектури і побуту з'явиться нова. Шукати її музейники приїхали на Гуцульщину, у Верховинський район. Розпитують місцевих мешканців і оглядають ще вцілілі хатини. За десятки років експедицій музейники уже знають місця, де збереглися хати. Тому їдуть за своєю базою даних. Один із об'єктів у Верховині. Тут дотепер живе пані Анна. Я старик, вже є забувач, бо я вже сама маю 86 років. Та попри свій вік добре пам'ятає і переповідає, як у ту хату прийшла за невістку. Музейників запрошує до хати, збудованої у часи Першої світової війни. Колись тут була ціла гражда – господарське подвір'я із брамами, коморою, кліттю, кучею і піддащем. Хата гарна, бачимо, збереглася, але піддаща, брами, на жаль, комора ще досить нормальна, скажімо, що можна перевозити. Але брами і піддаще потрібно повністю нове було би робити. Якою гражда була колись, можна побачити у фільмі «Анничка». Його знімали саме у цій хаті у 68-му році із легендарним Іваном Миколайчуком. Знімальна група просила пані Анну, аби вона на деякий час залишила все, як вони обставили для фільму. Це все не дівайте, не роздівайте, ми ще раз маємо прийти знімати кіно. Але вже не приходили. Чи продавати хату музею, Газдиня наразі думає. А музейники їдуть далі в експедицію. Дорогою розпитують місцевих жінок. Звідси далеко туди, ну, якби це можна читати, що тільки 10 кілометрів. Яка там хата є? Я відпитав. Та це є, не знаю, у нас самих є хата, така що гонта укрита, але я знаю, що не бажали продавати. До села Голови довелося їхати півгодини бездоріжжям. За селом уже непрохідні гори. На горбочку стоїть 130-річна хатина під колотою драницею. Пані Марія – газдиня цієї курної хати. Показує, тут димар виходить не на вулицю, а в коридор, як у старовинних будівлях. Музейники пропонують господині продати хату. Може, вам син хоче нову побудувати? Ого! Це на як нема говірки. Хоча хата без світла, газу, задимлена і зимна, продавати не буде, бо каже, немає де йти. Своя хата, яка би не була, у неї своя. Ключ до хати – звичайна дерев'яна паличка. Втім, замикає надійно. А тепер сюди. Так що це нелегко, хіба ми двері вилимо, хоч такі старовіцькі. Далі їдуть у село Рівня, на береги Черемоша. Місцеву хату вважають унікальною. Її вік – 200-300 років, бо лише тоді будували з цілих брусів. На жаль, не видно, щоб на сволоку щось було, щоб було вирізано дату забудови хати. Тоді прийдеться вірити господарові на слово, ще більш детально досліджувати. Господиня вік хати рахує не роками, а поколіннями. Дід жив 101 рік в цій хаті. Говорив, що 6 поколінь в цій хаті проживало. Це так приблизно під 300 років в цій хаті. Будівлю ніколи не перебудовували, а її стан дуже добрий. Нині хату використовують як літню кухню. Якби господарі погодилися продати, це став би найстаріший експонат у Шевченківському гаї. Музейників цікавлять хати, старіші за 100 років і у належному стані. Це має об'єкт достатньо живий в лапках, який можна перевезти, тобто не просто розвалити, а потім не мати що звозити. Тобто об'єкт, в якому ще достатньо цілісна деревина, якого можна промаркувати, якого можна скласти нормально, і ще достатньо цілісній формі, хоча б 70-80% привезти до Львова і скласти в нас в музеї. Своєї ціни Гуцули наразі не назвали. Попросили трохи часу на роздуми. А львівські музейники уже готують наступну експедицію, аби встигнути оглянути, можливо, останні ще живі гуцульські хатини. Марічка Крижанівська, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.